Створити додатковий п'ятий клас у Хмельницькій гімназії номер 2 просить ініціативна група батьків випускників початкових шкіл НВО номер 1 та ЗОШ номер 30. Про це розповіла голова ініціативної групи батьків Ірина Сімінкова. За її словами, батьки 27 дітей, які не пройшли конкурсний відбір до гімназії номер 2, підписали і направили клопотання до Хмельницького міського голови з проханням дозволити створити у гімназії не 3, а 4 п'ятих класи. Голова батьківської ініціативної групи Ірина Сімінкова розповідає, що її син не прийшов конкурсний відбір до гімназії номер 2 через те, що цього року там набирали не 5, а 3 п'ятих класи. Почали ходити з самого початку до директора гімназії, до Віктора Григоровича Байдича. Він йшов на зустріч з приводу того, що кабінет він би знайшов. Я звернулася до начальниці департаменту Кшановської Ольги Вікторівни. З цього приводу на мої всі прохання я отримала негативну реакцію, принципова відмова. Хмельничанин Володимир Белінський каже, що його син, випускник 30-ї школи, теж не прийшов конкурсний відбір до гімназії номер 2. Мій син проживає зразу ж біля самої школи. Тобто, якщо мені його переводити в якусь іншу школу по місту, це трошки є затратно по транспорту і по логістиці. Мені довелося дитину записувати в НВК номер 5. Що якби за кілометра 3 від місця проживання. За словами Вікторії Прохоренко, вони живуть у 3 хвилини ходьби від гімназії номер 2. Спочатку так на сайті гімназії я дивилася, що там буде диктант, контрольна з математики, як було всі роки. Потім буквально там за тиждень, за два сказали, що будуть тести. Нас взяли, слава Богу, в 4-ї НВК, дитини туди їздити 5 зупинок і 42 дитини в класі. І чому інші школи можуть собі дозволити брати 5-6 класів? Ірина Сімінкова каже, що після конкурсного відбору вивішали списки лише тих дітей, які прийшли до гімназії номер 2. Списки всіх дітей, хто вступав, з кількістю балів, які вони отримали, не було вивішено в гімназії номер 2. Чому так стається з гімназією номер 2 і чому так принципово не набирається цей додатковий клас, коли дітки потребують? З цими питаннями четверо представників ініціативної групи батьків звернулися до заступника Хмельницького міського голови Михайла Кривака. Якщо є, умовно кажучи, 100 учнів, а поступає тільки 50, то 50 залишається незадоволеним. Таке незадоволення, як цьогоріч, воно кожного року було. Перед початком відбору цьому директору якраз було рекомендовано відкрити, набирати не 3 класи, а навіть 5. Він сказав, що в нього немає приміщень. Директор Хмельницької гімназії номер 2 Віктор Байдич каже, що згідно із статутом, зарахування до їхнього навчального закладу відбувається за результатами конкурсного відбору. Згідно технічного паспорту, в гімназії передбачено 840 місць для дітей, які мають навчатися. Сьогодні навчається 1035. Фактично, майже 200 чоловік переповнені класи. Згідно нашої стратегії розвитку гімназії номер 2, ми маємо бути академічним ліцеєм. Академічний ліцей передбачає 10, 11, 12 класи. І ми, відповідно, оптимізуємо середню школу 5 і 9 класи. Виконувачка обов'язків директора департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська розповідає, що цьогоріч формат конкурсного відбору до гімназії вирішили змінити і провести його за принципом мультипредметного тесту. Були висвітлені не результати в балах, а лише списковий склад, тому що нашим чинним законодавством це є конфіденційна інформація в кількості балах. До набору не передбачається, тому що вони повністю укомплектували ту кількість, яка була озвучена на початку конкурсу. Програми. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.